Новини оперативні. Маємо черговий випадок загибелі на воді. Цього разу мова про 8-річного хлопчика. У Смороді в місті винні глобальне потепління, великі і малі підприємства та навіть бабусі. Як у мерії показово боролися зі смородом. Справи міські, владні війни з поліцією, кредити і депозити, а також плани по знищенню дерев у Придніпровському парку. Вперше за 20 років у місті відбулися звітні збори кременчуцьких гімнастів. Свято Маковія або Перший Спас, як зустріли цей день віряни. Як минули вихідні у місті і чим запам'ятається кременчужанам перший день робочого тижня? Говоримо далі. Вашій увазі щоденник «Наш час». Вітаю. І спершу до зведень оперативних. У Кременчуці малюк упав у відкритий каналізаційний колодязь. За інформацією оперативних служб міста, хлопчику усього лише 2,5 рочки. До каналізаційної пастки дитина потрапила у неділю в обідню пору по вулиці Трьох Космонавтів. На щастя, все минулося, мама хлопчика від госпіталізації відмовилася. Ну а вже сьогодні до лікарні шпиталізували дівчинку 2014 року народження з підозрою на отруєння медикаментами. За даним фактом ведеться перевірка. Батьків малечі закликають бути пильними. Особливо уважно слідкувати за дітьми поліціянти закликають під час відпочинку біля водойм. Про черговий нещасний випадок на воді, а ще про Ромео, який ледь не стрибнув з мосту, та інші новини з Ниви оперативної. Далі. Сумна статистика нещасних випадків на воді продовжує зростати. Цього літа водойми Кременчука уже забрали життя 4 дітей. У більшості випадків малеча купалася під наглядом дорослих. У суботу нещастя сталося на озері Силікатне біля вулиці Флотської. Там потонув 8-річний хлопчик. Як констатують у поліції, дитина була з дорослими, але в якусь мить зникла з поля зору. Ніхто не може пояснити, як так трапилося, що дитина була в воді і протягом 5 хвилин її просто не бачили. І вже поруч відпочиваючи, діти дістали вже тіло хлопчика майже без ознак життя. Протягом тривалого часу на місці події працювала швидка, проводила всі реанімаційні заходи для того, щоб врятувати дитину, але навіть реанімаційні заходи не дали ніякого ефекту, дитина померла прямо на місці пригоди. Поліціянти закликають до обережності і уважності під час відпочинку на воді. Ледь не стрибнув з мосту і 30-річний кременчужанин. Усе через сварку з коханою. Від смертельно небезпечного кроку його відговорили патрульні поліцейські. Близько 3-ї ночі на лінію 102 патрульні отримали виклик про те, що хлопець має намір стрибнути з мосту. Швидко прибувши на місце, вони почали спілкуватися, встановили контакт із цим хлопцем і вмовили його не робити цей вчинок. Він пояснив, що він посварився із своєю дівчиною на побутовому якомусь рівні. Стало відомо, що хлопець має ознаки алкогольного сп'яніння, його доставили до Крюківського відділу поліції, склали необхідні адміністративні матеріали. Медичної допомоги він не потребував, доправили його до місця проживання. Водна поліція Кременчука зафіксувала 2 факти браконьєрства на водоймі поблизу села Липове Глобинського району. Рибу порушники ловили сітками. Збитків завдали на 15 тисяч гривень. Неспокійними були вихідні і для учасників дорожнього руху. У суботу вранці по проспекту Свободи у районі Троїцького ринку було смертельно травмовано жінку-пішохода. Швидка вже приїхала, тільки констатувала смерть. Через декілька хвилин патрульними міста Кременчука було затримано автомобіль ВАЗ під керуванням місцевого кременчужанина, який скоїв дане ДТП та з місця пригоди зник. Наразі встановлено як особа померлої, так і особа водія. І вже сьогодні вранці у центрі міста не розминулися «Опель» і «Ауді». Після зіткнення одна з автівок врізалася у дерево. Відразу з місця пригоди каретою швидкої госпіталізованого водія автомобіля «Ауді», який після зіткнення зіткнувся з деревом. За фактом буде відкрито кримінальне провадження та подальшому встановлено всі обставини. Попередньо, за свідченнями очевидців, автомобіль «Ауді» виїхав на зустрічну смугу руху, не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Опель». Водіям нагадують про важливість дотримання правил дорожнього руху. І до новин від надзвичайників. Стійкий запах паленого у повітрі, який так турбував кременчужан, наслідок загорання сміттєзвалища у селищі Піщаному. Як повідали сьогодні журналістам, рятувальники пожежу ліквідовують підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Втім, не минуло без проблем. Техніка задіяна у розгортанні і розшаруванні непотребу чи то провалилася, чи то навіть перекинулася. Як припускають, причиною такого ускладнення могло стати те, що сміття під час складування не пересипалося землею.
На підмогу рятувальникам сьогодні відправили бульдозер з міського ШРБУ. Надзвичайники запевняють, ситуація контрольована і додають, на жаль, кількість пожеж останнім часом зросла. Горить все, горить стерня, горить суха рослинність, горить очерети і так далі. Наразі відбуваються осінні пожежі на сміттєзвалищі села Піщани. Ситуація контролюєма, пожежа локалізована, залучення техніки самоінженерної, яка змогла ефективно і в найкоротші терміни ліквідувати її повністю. Це наш час. І далі до новин з головної адмінбудівлі. Там сьогодні перед ясні очі підлеглих з'явився градоправитель. Зі скромною засмагою відпочили, пан Малецький повідомив, гарно час проводив на турецькому узбережжі, чи задорого не розповів, натомість подобрішав і дозволив являтися у храм самоврядування в спеку, в шортах, не в дуже коротких. Ну, нормально, відпочив, тиждень відпочивав, тиждень був в місті, інколи приходив на роботу. Дозволив собі порушувати дрес-код, приходив в шортах. Я думаю, що в шортах можна всім ходити, в таку жару, я думаю, що треба людям створювати комфортні умови. Якщо це не такі, не коротесенькі, то можна приходити і нормально. Ви не сказали те саме відпочивали? Ну, я відпочивав за кордоном. Це можна залишити в Турції, можна залишити місце, як... Скільки це коштувало вам? Скажімо так, приватну складову. Турція зараз доволі дешева, до речі. За $400 можна отримати путівку, all-inclusive і все, що потрібно. А які 5 зірок? 4, 3, 6? 4 впевнених, скажу так. Після відпочинку пан Малецький взявся за працю активно. Апаратна нарада вкупі з виконкомом сьогодні тривали понад 4 години. І це своєрідний рекорд. Одним із найбільш обговорюваних в рамках засідання стало питання смороду. Аби приречені дихати цілим букетом хімічних речовин та сполук містяни не перекрили кисень усій виконкомівській братці, чиновники поспішили викликати на свій килим представників підприємств північного промислового вузла. Останні завірили, хто-хто, а вони із викидами борються, а всьому виною потепління і сукупний вплив підприємств. Докладніше далі. Чергові вихідні відзначились у місті черговим сплеском скарг на сморід. Було зареєстровано 118 звернень на неприємний запах у повітрі. Деякі люди повідомляли про неприємний запах у повітрі від хімічних сполук, але більшість було все-таки на запах гарі у повітрі. Представники ж промислових підприємств, як один, запевнили, людей труять, не вони, заходи екологічної програми виконують. Майже на 80% ми викинули ці програми. На вересень запланована зупинка, планова зупинка підприємцям на виконання ремонтних робіт. Також ремонтні робіти на 4-му технологічному потоці. Ми викинули в цьому році ремонт заміною фільтрувальних рукавів 1-го технологічного потоку. Замінили частину газоходів відхідного газу. На підприємстві 949 джерел викидів, 60 з них контролюються, і для візуалізації система моніторингу видана на сайт підприємства, де постійно вносяться нові дані по викидам в атмосферному повітрі. Ну, це питання, що стосується атмосферного повітря, я розумію, вони всі внесені в програму довкілля 2000, всі вони виконуються з порядженням термінів. ТЕС выполняется два мероприятия. Это реконструкция гратирни, а также разработка ТЭО, модернизация паровых котлов для уменьшения выбросов в окружающую среду. По первому пункту работа окончена в мае месяце. По пункту номер два ТЭО, модернизации котлов по сокращению выбросов, к концу года по ТЭО работа будет закончена. Вже у присутніх екологів мер допитувався, які ж можливі причини смороду у місті. І тут заговорили про глобальне потепління. Чому змінилася структура запаху? Ну, перш за все, тому що, як було вже сказано, відбувалися кліматичні змінення. Тобто, відбувається так називаємо висохімічний смог. Це перше. Друге, ряд підприємств поміняв сильно. Що ж до того, хто і чим насичує кременчуцьке повітря, то тут маємо відзначити. Екологи говорять, шкідника можна визначити за дальністю рознесення смороду.
Выбросы от завода теплоуглерода и от промывочно-пропарочной станции, они могут дойти только до улицы Воинов интернационалистов, то есть до Керченской. Дальше эти выбросы поступить даже теоретически не могут. Я не беру, когда происходят неблагоприятные метеоусловия, то есть глобального такого характера. То, что касается выбросов НПЗ и ТЭЦ, выбросы могут достичь памятника вечно живым. То, что касаемо замеров, которые проводит Институт Марзиева, наблюдается превышение по ряду тяжелых металлов, по канцерогенам, по бензопирену наблюдается превышение, также по, опять-таки, по различным углеводородам антрацинового ряда и по различным углеводородам. Говорили в рамках наради про те, що варто звертати увагу не тільки на великі промислові підприємства, а й на малі. І тут наш градоправитель зауважив, із бабусь провину теж знімати не варто. Бабуся, яка палить на городі купу бадилля з картоплі чи з помідорів, вона не думає про те, що це все потрапить в повітря і хтось буде цим дихати. У підсумку підприємства попросили реагувати на владні телефонограми, слідкувати за екологічними заходами, сприяти екологам у дослідженні проблеми та провістили. Від завтра у місті працюватимуть фахівці Інституту Марзеєва. За підсумками їх роботи журналістам пообіцяли прес-конференцію. Поговорять про екологічні негаразди міста, кременчуцькі керманичі із депутатами обласними. Но вже наостанок поліціянти дуже зверталися до різного роду політичних сил та ЗМІ з проханням не каламутити ситуацію в місті і не закликати до блокування роботи державних підприємств. Відзначимо, що з проханням поліції не бентежити місто пан Малецький дуже згоден, при тому сам геть не проти трішки помордувати поліціянтів судами. Не вподобав градоправитель діяльність стражів порядку довкола його скромної персони. Мова про інформацію, яка з'явилася днями у ЗМІ, де журналісти повідомляли, поліція підозрює пана Малецького, начальника ОЖКГ та будівельника Галату, у створенні злочинної схеми з отримання неправомірної вигоди та розкрадання бюджетних коштів. Мовляв, градоправитель і компанія умисно з корисливих мотивів вносять до актів виконаних робіт завідомо неправдиві свідчення, перераховують бюджетні кошти за роботи невиконані або виконані у неповному обсязі і у такий спосіб гуртом наживаються. Мер те прочитав, обурився, каже, то все нісенітниця, а неправомірну вигоду мера правоохоронці останнім часом вбачають у всьому. Я думаю, що може треба подати до суду на цих правоохоронців і на журналістів. Ви спілкувалися із правоохоронцями? У чому саме вони вас звинувачують і на яких об'єктах вони вбачають? Я не знаю, на яких об'єктах вони вбачають, але те, що там написано, це нісенітниця. Вони можуть вбачати все, що завгодно. Вони вбачають на молодіжному парламенту, вбачають на 11-му ліцею, вбачають, я навіть не пам'ятаю, на КТП вбачають теж, кругом вбачають. Що ж до історії з молодіжним парламентом, то пан Малецький на допит не їздив, натомість написав правоохоронцям листа, аби з'ясувати, чому ж до нього прискіпуються. Ті відповіли, що діють в межах закону. Ну і про інше з міського життя. Чергове ноу-хау від владної команди маємо. Дороги у місті ремонтуватимуть за гроші кредитні, бо якщо не взяти кредит, від середи шляховики будуть сидіти без діла. Нагадаємо, аби надалі латати діряві шляхи, чиновники вирішили взяти кредит під заставу майна шляху в ремонтно-будівельного управління. Що ж до відсотків по кредиту, то вони складуть 21-23, зауважив градоначальник. І таке на нашій пам'яті, певне, вперше. Відзначимо, повідомив мер міста і про те, що нині у Кременчуці близько 20 мільйонів бюджетних коштів лежить на депозитах. А вже на запитання, чому ж не можна використати їх, мер сказав, цитуємо, це не ті гроші. Що ж до бюджетних показників майбутнього 2018 року, кадри медичні та освітянські, і не тільки, про це далі в добірці коротких новин. До Кременчука продовжують прибувати лікарі-інтерни, цьогоріч вже взяли 49. Із них 30 – це бюджетні, тобто за направленням Міністерства охорони здоров'я, і 19 – ті, які по контракту. Загальна кількість інтернів у нас цього року в КМШ і до міста Кременчука – 49. Всього їх зараз у нас по місту 88 інтернів. Всього. Це другого або третього року навчання всього. А ось у освіті навпаки вимальовується кадровий голод. Вчителі поспішаються на пенсію за вислугою років. Триває тут і конкурс на директорів шкіл.
У директора проведено перший етап конкурсу, тобто допуск претендентів, всі були, хто подав заяву, допущені. Далі 22-29 числа вже наступні етапи конкурсу. По педагогічним працівникам також оголошуємо в закладах конкурси. Цього року багато вакансій в зв'язку з тим, що планується відміна пільгових пенсій для педагогів з 1 січня. Ну, орієнтовно бачимо ситуацію, що багато педагогів приймають рішення йти, у кого є ця можливість, і вислуга років, йти на пенсію за вислугу років. І повертаючись до тополь, що їх знесли у Придніпровському парку. Як виявилось, знесли дерева за актом 2012 року. На запитання журналістів, чому їх у 2016 році коронували, мер відповів, аби продовжити життя. Коронування дає можливість, по-перше, продовжити деревам вік, і, по-друге, мінімізувати ці негативні наслідки внаслідок падіння гілок тощо. З продовженням життя не склалось, так само певне, як і з раціональністю використання бюджетних коштів на ці роботи. Відзначимо, за тим же таки актом 2012 року у парку мають знести іще чи то 156, чи то понад 300 дерев. Робитимуть це поступово, але тополь на головній алеї більше не буде. Надалі там мають рости дерева, чиє коріння проростає вглиб землі і не руйнує дамбу. З такими іще визначаються. Це наш час до інших тем. Як громадські активісти разом з поліцією тільки не полюють на ігровий бізнес. Проте гральні заклади та ломбарди продовжують з'являтися в місті наче гриби. Все ж у Кременчуці лотомаркетам та ломбардам, схоже, таки вирішили дати бій. Докладніше далі. Яскраві вивіски з обіцянками захмарного виграшу, закладів розповсюдження лотерей, що так і запрошують зайти та придбати, буцімто щасливий білет. У Кременчуці можна знайти буквально чи не на кожному кроці. Люди ж ладні цілодобово витрачати сотні гривень, аби зірвати такий бажаний джекпот. Аби дізнатися, чи ж справді тут, неабияк щастить людям, як працюють лотереї, та чи підлаштовуватимуться вони під нові графіки роботи, йдемо в один із таких закладів в центрі міста. У порожньому залі вдень лише кілька гравців та адміністрація, яка не надто загорілася бажанням поспілкуватися на телекамеру. Марія заборонили працювати круглосуточно. У вас 24 години на роботі. Нині ж практично всюди з кожної вивіски грального закладу чи то ломбарду красуються написи цілодобово та 24 години 7 діб на тиждень. З минулого ж тижня у стінах виконкому таку норму роботи подібних закладів вирішили змінити. За новими правилами роботи закладів розповсюдження лотерей і ломбардів передбачається. Ті можуть працювати лише у денному режимі. А от чи будуть заклади розповсюдження щасливих лотерей дотримуватись режиму роботи, то вже перевірятимуть правоохоронні органи. Крім того, у поліції говорять, на гарячу лінію доволі таки часто надходить нарікання та заяви на подібні ігрові заклади. Було декілька фактів. Один грабіж на молодіжному і там декілька крадіжок. Скарги надходять від громадян, від активістів міста, які також допомагають нам виявлення та документування цих ігрових залів. Надходять повідомлення, ми реагуємо на них, виїжджаємо разом з патрульною поліцією міста Кременчука. Нагадаємо, минулого тижня поліціянти провели такий собі рейд по гральним закладам. На Молодіжному, в центральній частині міста та в районі залізничного вокзалу. Як результат, припинено діяльність 5 таких закладів. Відносно даних закладів були составлені протоколи по статті 164. Тобто в подальшому кожного дня мною була поставлена задача працівникам, організована робота по виявленню документуванню даних закладів, ігрових закладів, а також ломбардів на території міста Кременчука. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії. Будемо скеровувати дані матеріали відносно даних організаторів до суду. Що ж до роботи ломбардів, то тут ситуація подібна. Нічна ж робота закладів збуту різноманітного товару і взагалі грає на руку переважно кримінальним ділкам, наголошують у поліції. Ці заклади, якщо вони законні, у них повинен бути нормований робочий день. Тобто 8 ранку, 20 година. Ми всі розуміємо, що якщо злодій скоює крадіжки відносно людей, тобто квартирні крадіжки, він буде нести не днем, коли люди перебувають на вулиці, буде нести вночі.
За статистикою, в минулому році після перевірок правоохоронців було зачинено 46 гральних закладів. З початку ж 2017-го в подібних закладах вже відбулося понад 30 обшуків. Щоправда, як констатують у поліції, дізнатися точну цифру подібних працюючих закладів у Кременчуці надзвичайно складно. Мовляв, після зачинення одного такого грального закладу за короткий проміжок часу відкриваються нові. Днями до нашої студії звернулися обурені мешканці 287-го кварталу, що на Молодіжному. Там майже попід вікнами однієї з багатоповерхівок нещодавно з'явилися будівельники, які мають збудувати 5 гаражів. Проте така перспектива аж ніяк не до вподоби місцевій громаді. Чому? Дізнаєтесь далі. Вокруг многоэтажных домов номер 2 и 3 находится придомовая территория, спальный район. Значит, здесь должно быть озеленение, места для отдыха жителей этих домов. Но рядом буквально раскрыли строительство, капитальное строительство. Такі от будівельні роботи на прибудинковій території багатоповерхівки місяць тому неабияк збентежили людей. Вже невдовзі на маленькому клаптику землі мають з'явитися нові гаражі. Обурює тутешню громаду таке будівництво під їхніми вікнами і тим, що зовсім поряд, вже з десяток років, як є діючий чи маленький кооператив. Недалеко від наших домів знаходиться кооператив гаражей, де свободних місць дуже багато. Коли це було, щоб в жилій зоні строились гаражные кооперативы и гаражи. Это были единичные случаи, когда разрешали инвалиду какому-то поставить временно этот гараж где-то возле домов. За місяць роботи нині починає з'являтися лише перший із 5 гаражів. Проте вже зараз, на цьому початковому етапі будівництва, через незручності людям вривається неабиякий терпець. Расстояние до дома совсем маленькое. Даже сейчас, когда происходит строительство, уже невозможно находиться в квартире. Бетономешалка, строительство создает шум для дома. Значит, здесь находится рядом ливневка, где запрещено переезд транспорта, потому что будут забивать ливневку. Громада говорить, бити на сполох почали спершу дзвінками до панів можновладців, потім взялися з ними за листування. Ті згодом навіть постали перед людьми. Проте бажаної для місцевих людей чиновницької реакції так і не судилося дочекатись. Ніхто нам до настоящего времени не помог. Обращались на гарячу лінію мера, обращалися в прийомну Гриценка, приходили, смотрели, сказали, що документи оформлені, хоча це було дуже давно, в 96-му году, і, согласно закону, здесь, ще раз повторяю, зелена зона, придомовая територія, спальний район, і здесь должно быть запрещено строительство гаражей. Як з'ясувалося, та територія, надана під гаражі, нині вже як 3 роки знаходиться у приватній власності. За рішенням ще автозаводської ради. Я подивилась на всі прізвища, я можу сказати, як депутат автозаводської районної ради 6-го скликання, тобто саме тої каденції, я ці прізвища пам'ятаю. І це були проєкти рішення, які обговорювалися. Є інформація, що окремі посадовці, які зараз перебувають при владі, отримували земельні ділянки під гаражі на декілька прізвищ, так би мовити, на підставних осіб. А потім цими земельними ділянками торгували, тобто перепродували. Деякі депутати піднімали це питання і навіть зачитували об'яви, скажімо так, не через великий час після того, як розглядались подібні проєкти рішення щодо продажу таких земельних ділянок. Наразі ж, як зазначає депутат, людям варто звертатися до суду. У тому громаді міг би допомогти і міський градоначальник, переконана пані Піддубна. Якби не одне але. Сумніваюсь, що міський голова зі своїми заступниками допоможе в даному випадку мешканцям, оскільки сам підтримував такий проєкт рішення, коли був на той час ще віце-мером і був на той час депутатом автозаводської районної ради 6-го скликання. Ну а вже сьогодні, після обіду, люди телефоном повідомили, зі свого та навколишніх будинків назбирали чимало підписів проти такого небажаного гаражного сусідства на їхній прибудинковій території. Тож далі люди планують брати, так би мовити, штурмом Кременчуцький білий дім, аби таки донести свої вимоги. Я ще раз звертаюся до меру, звертаюся до Гриценку, щоб в настоящее час прекратили це будівництво. Тут, вместо того, щоб посадити дерев'я, зробилось місце для возрастних людей, для дітей, приходиться нам дивитися на це будівництво, де саме пиль, шум дополнительний. Нас не спросили.
продовження про талановиту молодь кременчуцькі гімнастки прозвітували, що вдалося досягти протягом минулого навчального року. Спортивна школа ДЮСШ номер 1 та спортивний комплекс вогонобудівного заводу провели звітні збори, яких не проводили вже щонайменше 20 років. На підготовку ті мали всього 10 днів. Що з того вийшло, дивимось. Найменшим гімнасткам всього 4 рочки. Проте на сцені ті тримаються, наче професійні спортсменки. За 10 днів тренувань вихованцям довелося навчитися безліч нового. Зізнаються, не всі вправи вдаються з першого разу. Ось сюди ножку треба, а ми ще чуть-чуть не достаємо. Як називається ця вправа? Жабка. Це найтяжче тобі її робити, так? Спочатку плакали, потім у нас все вийшло. Ну, дуже-дуже вдячний. Навчилась дуже багато тренувань, так що в нас все поки виходить. Викладачі зізнаються, провести навчально-тренувальні збори було надзвичайно складно. На фінансову підтримку зі сторони держави вони вже давно не розраховують. Все завдяки зусиллям батьків. За останні років 20, це були перші такі масштабні збори, участвувала в цих зборах 47 діток від 4 до 14 років. Уделялось внимание на этих сборах физической подготовке, работе с предметом, хореографической и танцевальной подготовке. Рухи відточували ледь не цілодобово. На зміну виснажливим тренуванням був лише сон. І всі ці 10 днів наші дітки вставали в 6 утра і вже в 6:45 вони були на кортах. У них була вже перша тренування. Якщо ми чогось не встигли, ми вечором виходили на корти і проводили їм ще додаткову тренування на кортах. Тобто діти наші працювали по 10 годин в день. Проте на втому вихованки не скаржаться. Говорять, результатом задоволені. Похибки були, проте для глядача залишилися непомітними. Ми працювали всі разом. Если там кто-то сбивался, то они пытались исправить свои ошибки и сделать так, чтобы этого не было видно. Один раз сбилась. Как удалось зібратися? За девочками, повторяла и вошла в музыку. Мне дуже подобається, бо я пішла з 3 років і вже займаюся 8 лет. Мені сестра говорить, поїди на художню гімнастику, вона общая развивающая, то есть чем бы вы дальше не занимались, это хорошо. Это в любом случае это сильная база. Вначале пришли первые тренировки, помню, на вторую она не выспалась, и она попросилась у меня: папа, может, пойдем в следующий раз? Я ей говорю, мы что, слабаки, надо же терпеть. В общем, и как-то так. А потом втянулась, сейчас, я думаю, она не мыслит жизни без нее. Мне все подобается. Ідемо в зал, розминаємося, а потім сидимо на шпагатах, а потім ми відработаємо свої номера. У мене тут з'явилося багато подруг, я вже займаюся 5 років, вже пішов 6. Найважче те, що треба перебороти свій страх на килимі і зробити все чисто і правильно. Треба не підвести тренера, маму, себе не підвести. Як і будь-який спорт, гімнастика вимагає великої самовіддачі та витривалості. Тут малеча вчиться працювати в команді та досягати спільної мети. За красивими легкими рухами ховається титанічна праця. В першу чергу виховує характер, тому що спорт – це все одно потрібна витримка, потрібно мати силу волі, трудолюбие велике, дуже... Мало тільки одних даних, розумієте? Потрібно, щоб у дитини було бажання, щоб він трудився, щоб він завжди працював над собою. Лінь у нас в залі не привітається. Кожен наш вихід на ковер – це як маленький праздник. Завжди дітки наші, вони як маленькі артисти, виходять на ковер і дарять суддям, зрителям, своїм мамам, всім, хто це бачить, праздник. І на завершення трішки святкового настрою. Православна церква сьогодні відзначає кілька свят одночасно. Свято винесення чесних дерев Животворчого Христа Господнього та День семи святих мучеників Маковіїв, які в народі звемо Маковія чи то Перший Спас. За традицією цього дня господині печуть корчі, які потім кладуть до макітри та заливають солодкою медовою водою, щедро притрушуючи маком. Також в цей день освячують воду, квіти та мед. У
У Свято-Миколаївському соборі сьогодні традиційно людно. Православна церква відзначає одне з найвшанованіших свят – пам'ять семи мучеників Макавеїв, їх матері Соломії та їх вчителя Єлизара, які очолили повстання в ім'я єдиного Бога і за це були жорстоко покарані. Віднедавна, 14 серпня, також відзначаємо свято винесення чесних дерев животворчого Христа Господнього. Це святкування винесення дерев животворящого Христа Господнього було зараховано до рівня великих свят. Донедавна, це до 2007 року. Доки ми святкували з вами у цей день хрещення Русі. Ну тоді так було. У перші віки християнства, коли у серпні піднімалася висока температура і починали охоплювати такі епідеміологічні хвороби людство, віруючи, за настановою святих отців виносили частину животворящого Христа Господнього на перехрестя, служили молебні і водосвятні, і літії, співали акафісти і канони, і таким чином спасалися люди від епідемії. Людно було сьогодні і на порозі собору. Звідусіль доносився запах свіжої випічки. Щоправда, замість традиційних домашніх маковійчиків здебільшого куповані. Ця пані чи не єдина, хто традиційні смаколики спекла власноруч. Домашня випічка – це ж вложення душі в те, що ти випікаєш, тому що це все, як говориться, духовне, а духовне завжди несе тільки добро. Треба ходити в церкву, і щоб батюшка святив мед, мак, потім можна з'їсти. Святимо мак, водичку, хліб, угощаємо бабушок, рідних, дітей, сусідів. Всіх знайомих. Полюбляєш булочки з маком? Да. З молоком і з медом. Все як положено. Стараєшся кушати таке все священне. Що ви принесли цього року? Ну, мед, мак, цвіточки. Шануємо це свято і хочемо, щоб це свято і разом з тим і Спас очередний принесли нам спокій, мир, натхнення і всього найкращого. Ходимо в церкву всі праздники. І Покрова, кажу, і на Спаса ходимо, так, в церкву святить, щоб все було добре. Тому що людям треба обращатися к Богу почаще, щоб це було мир, злагода в сім'ї. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освяченими цього дня квітами у давнину висіювали городи на добрий врожай. Маковія ще також називають спасом на воді, тож в цей день заведено освячувати колодязі та водойми. Віряни впевнені, вода після цього стає чистішою та набуває цілющих властивостей. Традиційно напередодні медового спасу проходив і медовий ярмарок. Тривав той протягом 3 днів. На ярмарку можна було придбати різноманітний мед та вироби з нього. Зокрема, цілющий прополіс, різноманітні настоянки, пилок, свічки та навіть медове мило. Не всі відкачали все штиковий мед, ще роботи в полі вистачає, але традиційно до цього дня ми ярмаркуємо. Ми займаємося пасікою вже 30 років, півжиття. Мед завжди був корисний, акація він по-своєму корисний при заболіваннях горла, легких, бронхи. Соняшниковий мед – це по-своєму корисний він для кишечника, для желудка. Скільки маєте вуликів? Порядка 30. Ділю квас медовий, пітний мед, маточне молочко, пиргову пильцу, настойки воскової молі і так далі. Пасічник – це не спеціальність, не професія, не призвання. Пасічник – це состояние душі. Не було такого дня або такого часу, щоб я не думав про своїх пчол. Щоб ліки не в аптеці не купувати, щоб бути здоровими, двома словами. Краще за сахар, за я воду по ранкам п'ю, воду з медом. Кажуть, допомагає. На здоров'я. Дякую. На Маковії розпочинається Юспенський піст, який триватиме до 28 серпня. Приєднуючись до всіх тих побажань, які почують наші кременчужани, сьогодні бажаю миру, злагоди, міцного здоров'я і Божого благословення. Нехай ця священна вода, освячені й благословенні квіти і мак будуть цілющими і дарують силу побідоносну нам з вами у боротьбі з усіма силами, злобними і ненависними, видимими і невидимими ворогами нашими. Зі святом православним!
На цій ноті ми завершимо випуск. Ефір доповнить прогноз синоптичний. Зустрічаєте нашу Тетяну Попругу. Ну, а я прощаюся з вами. Натхненної вам праці та успіхів у нашому місті. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Якими температурними коливаннями відзначиться черговий день літа? Дізнаємося уже за мить. На заході країни у Івано-Франківську від ранку і до вечора погода буде ясною. Опадів не прогнозують. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься у межах позначок плюс 12 вночі, плюс 25 вдень. Ви ще плануєте свою відпустку? Із зарплатною карткою Індустріалбанку отримайте кредит до 100 тисяч гривень, з пенсійною – до 50 тисяч гривень. Або оформіть картку Індустріалбанку і отримайте кредит до 30 тисяч гривень. Втілюйте ваші ідеї! І знову звернімося до синоптичних прогнозів. На півночі країни, а саме у Чернігові, небо затягнуть дощові хмари, можливі навіть грози. За вікном – від плюс 17 до плюс 26. У Києві протягом усього дня також пануватиме хмарна погода, у столиці дощитиме. На термометрі від 20 до 26 з плюсом. У будь-яку погоду сяй відповідно до статусу. Будь особливим, інші – це інші. Для тебе лише найкраще. Мережа ювелірних салонів «Аскіда». Небуденні коштовності для успішних. І повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, протягом усього дня буде хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. Тут повітря прогріється від плюс 21 до плюс 34. Влітку справжню насолоду та користь ми отримуємо від чистої води. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує індивідуальні системи досконалого очищення питної води саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Акваторія – чиста вода кожного дня. І повернімося до погоди. У Луганську завтра небо затягнуть хмари, але будуть і прояснення. Опадів очікувати не слід. На термометрі від 19 до 33 градусів вище нуля. Коли за вікном пекуче сонце або коли гремлять грози, у вас вдома все одно буде затишно та комфортно. Завітайте до дизайн-студії «Тетянін день», де на вас чекає оновлений асортимент інтер'єрного текстилю та сучасних тканин для портьєр і гардин. Індивідуальний дизайн та пошив. «Тетянін день» – створіть красу навколо себе. І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра слід очікувати на хмарну з проясненнями днину – плюс 20 та плюс 33 за вікном. Що ж, до синоптичної картини у центрі країни. У Полтаві завтра сонце інколи ховатиметься за хмари на термометрі від плюс 23 до плюс 31. Мережа ювелірних магазинів «Султан» не підвищує ціни, а ще й дарує знижки 20%. А кожну п'яту прикрасу ви отримаєте в подарунок. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ну і про синоптичні реалії для кременчужан на день завтрашній. У нашому місті сонце протягом дня періодично ховатиметься за хмари. Опадів не прогнозують. Що ж до температурних коливань, то їх зафіксуємо у межах позначок від плюс 19 до плюс 32. Вітер північний 4,5 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 755 міліметрів ртутного стовпчика. Такі прогнози маємо на день завтрашній. Бажаю вам результативного початку робочого тижня і тільки приємних новин. До зустрічі в ефірі!